Привіт, дата-сайентисти і ті, хто вболіває за аналітику даних. Мене звати Андрій, я є засновником компанії Minecraft AI, яка займається виключно аналітикою даних. Я запрошую вас 24 листопада на конференцію Data Science UA. Там я матиму нагоду розповісти вам про те, як класифікуються і розпізнаються теги в документах і в текстах. Це називається NER. Ми обговоримо такі речі, як деякі міфи про універсальність бібліотек на базі NLP. Ми говоримо про класичні методи розпізнавання і про символьні моделі, які часом в комбінації з іншими моделями дають досить непогані результати. Це все буде показано на реальних прикладах, і тому приходьте 24 листопада на Data Science UA.